позавчорашній французький круасан та фермерський БДСМ у великому місті, а також те, чому криза середнього віку перебралася у молодіжний танцювальний Європоп, ну і нарешті грімівські казки, моторошні і страшні, які оживають на сцені Євробачення. А ви ще хвилювалися, чи доцільно від України посилати матір Терезу і Діву Марію на Євробачення? Подивимося, що інші країни послали цьогоріч на цей великий конкурс. Отож, вітаю вас на Кукіконі, мене звати Євген, і ви на уроці англійської мови із Євробаченням. Не дивуйтесь такому поєднанню, а ліпше підпишіться, поставте вподобайку та натисніть на дзвіночок, аби не пропустити жодного випуску нашої жазової англійської та англійської з Євробаченням. Пропоную сьогодні запросити ChatGPT, аби згенерувати ключові меседжі і художні образи із текстів пісень 5 найбільш топових пісень, які уже зараз за прогнозами найбільш букмекерських контор претендують на перемогу. Отож, поїхали. Пропоную почати з чогось лайтового, а саме з Литви. Із піснею «Зачекає» – «Луктелк». Ось саме таким чином ChatGPT бачить пісню Латвії на Євробаченні. По-перше, це така якась ностальгічна ретро-картинка, де ми маємо радіо, яке має для нас грати музику, але під час цієї музики насправді всі стоять у тиші, ніхто не танцює. Ну такий собі Європоп вустами пенсіонера. Це тому, що в тексті пісні ось про що йдеться. We are standing in the silence of the radio playing. Ми стоїмо в тиші граючого радіо. Неначе ось час зупинився і ми чогось чекаємо. We don't want to dance anymore. Ми більше танцювати не хочемо, хоча ми мусимо танцювати. We have to dance. Зауважте, слово have to означає зовнішнє зобов'язання. Неначе у цій пісні є зовнішня сила, яка примушує цих двох танцювати, хоча вони не танцюють. Адже конфлікт пісні у тому, що день за днем минає, а я все відкладаю на завтра, освідчення в коханні і те, що почну тебе любити. Tomorrow, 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 I promise, я обіцяю, I'll start loving you tomorrow, я почну тебе любити, start loving. Приспів цієї пісні мені взагалі нагадує американські вибори, де два найстаріших кандидати змагаються за те, хто посяде перше місце в рейтингу деменції. Am I still alive? Do you still know who I am? Я ще живий, ти знаєш, хто я? The sun isn't coming up, сонце ніяк не сходить, трястя. Tell me, will you stay next to me? Ти будеш зі мною, скажи мені. Wait, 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 hold on one more minute. Загалом я розумію, тут не така поверхнева метафора про те, що танець і ось ця ніч, і оця вечірка – це не наче метафора життя. Як тільки зійде сонце, усе закінчиться. Закінчиться цей момент, закінчиться кохання, закінчиться в кінці кінців життя. І ці конвульсивні, ось ці «зупинись, зачекай, зачекай, не біжи» – це все те саме, що в «Карпе дієм». От час зупинись, не біжи хвилину. Але, ну і все, і тут більше нічого немає аналізувати насправді. Пропоную тепер послухати, адже аудіальний і візуальний ряд будується за принципом кінематографічної картинки. Вони доповнюють, поглиблюють текст і розкривають ті образи, які, можливо, ми не розгледіли там. Отже, Сільвестер Белт Луктелк. Слухаємо. Зауважте, з перших слів ми маємо цей синій, ностальгічний, такий сумний колір. Синій асоціюється психологічною сумом. Ось ці повтори, ритой, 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 вони з такими відтяжками. Так, це танцювальна пісенька, не чекайте від неї якихось там глибин. Однак вона пронизана сумом, ностальгією, трагізмом, неначе ось щось закінчується і все, і більше ніколи не повернеться. Зауважте, окей, ми маємо тут танцювальну, просто, можливо, любовну тему, і ось ця тема розкривається, типу, трішки в тексті, він співає комусь, кого ми не знаємо, десь там в залі. Але тут раптом змінюється і колір, і настрій, і ритм, усе стає агресивним і загрозливим. Колір червоний завжди асоціюється з певною енергією, загрозою, агресією. Складається враження, що хоча він ритмом підгонить нас до танцювального такого активного руху, ось ці відтяжки і спади в кульмінаціях, вони неначе трішки затягнуті, такі важкі, ностальгічні, мінорні. До речі, пісня написана в мінорній тональності. Музиканти, алло. Знову ж,
Усе далі йде заведення залу, зрозуміло, там буде кульмінація, вона така ж сама буде танцювальна. Але зауважте, якщо пісня просто про танцювальки і текст не важливий, так як деякі пишуть в коментарях, не буду це коментувати, для чого тоді навантажувати ось цими візуальними образами, аудіальними і намагатися поглиблювати пісню туди, будувати якусь додаткові сенси? Тому що пісня, в принципі, ностальгічно вбудовується в оцю таку кризу екзистенційну. Усе минає, потрібно прискорюватися, рухатися, жити. І ось ця метафора «Party as a life» – вечірка як життя, яке дуже швидко плине, буде повторюватися протягом декількох пісень, а ми рухаємося далі. Ну це нудно, типу, серйозно. Пісня абсолютно прохідна, типу, танцювалька. На черзі у нас Норвегія, і можете подивитися на ось цю картинку, яку згенерував для нас чат GPT. Адже це таке собі поєднання двох світів, в якому жінка перетворюється на вовка. Це не дивно, тому що текст – банальна класична казка. Не вистачає тільки «Once upon a time» – якось одного разу жили собі були. «Wolf skin» – «Вовча шкіра» – так називається пісня. «I was such a fair and sightly maiden». «Fair» – це про світле волосся, а також про чистоту, непорочність, світлість душі. «Sightly maiden» – приваблива, красива, миловидна собою. «With the evil stepmother, my mother, she died». І ось я жила із своєю злою мачухою, тому що мама померла. «She turned me into a sword and a needle». Вона, мачуха, перетворила мене на меча та на голку. «And sent me off to the king's estate» – і вислала мене з королівства. «And the wrath my stepmother felt the most when all the greatest ones liked me the best» – і найбільше вона гнівалася і лютувала моя мачуха, коли відчувала, що мене люблять найбільше усі вельможі. «She gave me a skin like a grey wolf» – вона мені дала шкіру сірого вовка. «She cursed me to walk alone in the woods» або «in the forest», якщо британською. Вона прокляла мене ходити самотньою, бродити по лісах. «And I would never be whole and good» – я ніколи не буду цілісною і доброю. «Until I could drink my brother's blood» – поки не зможу випити крові свого брата. Ну, такі умови прокляття. Класична, майже грімівська казка з прокляттям. Однак ось ця фраза «I will never be whole and good» може транспонуватись насправді архетипічно на цілу купу сценаріїв і проблем соціальних. Перевтілення між двома природами і неможливість бути собою – це такий колосальний архетипічний сценарій, який відкатує потім кожний на свій лад. Давайте послухаємо, про що ця пісня, адже, здається, вона просто банальна. І що можна зробити з такою традиційною класичною баладою? Зачекайте, так тут фольк буде, тут купа інструментів народних. І це при тому, що в Україні говорять, ой, та фольк нікому не цікавий. Ну, я розумію, що тут немає сопілок, наприклад, але, аго, друзі, не потрібно дискримінувати себе і обмежувати. Норвежці не роблять цього, наприклад. Вау. Ось ці накладання відеоряду, які масштабує те, про що вона співає, неначе вона це стихія, реально доповнює класно. Звук трішки обробили. Тут буде електронне звучання, я вже так перечуваю. І ми маємо таку масштаб. Ця локальна пісенька із локальним невеличким сюжетом перетворюється прямо на абсолютно серйозну феєрію трясця. У неї дуже класні мелізми і дуже ніжний голос в поєднанні з цим агресивним нагнітанням фону музичного. Просто дуже цікаве поєднання. Вау! Не знаю, чи зможуть вони відтворити ці всі ефекти, тому що мені здається, дещо обробляли голос і звук, але вау, це звучить масштабно, я уявляюся на великій сцені, і це буде балада, причому темна, насичена, драматична, мінорна, важка, з такою темною електронною просто хвилею, яка накриває весь зал. Тут реально дуже емоційні, класні приспіви, і її пластика абсолютно ломана і конвульсивна.
яка передає, вочевидь, оцей внутрішній конфлікт двох природ, які не вживаються в одному тілі. І взагалі, ось те, як вона вигинає спину і перед цьому витягує щось там, якусь ноту. Це, в принципі, фізично складно. Але виглядає це дуже драматично, при тому, що така крихітна виконавиця, дуже жіночна, дуже така мініатюрна, елегантна на сцені, в оцих всіх чорних, драматичних і агресивних тонах, в світлі кинжальному, красивезно, це театрально, це тотальне перевтілення в образ, і, до речі, вона повністю вірить в цей образ, тобто це не просто таке, знаєте, вийшла зараз повити, як вивчитися там. Це по-перше, а по-друге, у нас зазвичай це вовк, чоловічий образ, а тут ми маємо жіночий образ. Це зазвичай чоловік там перевтілювався туди-сюди, і він когось там мав завоювати, поцілувати, і тоді принцеса, вона перетвориться. А тут вона сама має виконати умови прокляття, вона сама ініціативна, знову ж, образ сильної жінки з жінки-вовчиці. Десь шкребеться об стіну Олег Винник, тут ви є вовчиця, а його не буде на конкурсі. Олеже, мої співчуття. Тут така вовчиця, така голосиста. Не знаю, друзі, мені особисто зайшло. Напишіть в коментарях, як вам ця пісня. Мені це чимось нагадало Сару Брайтман, американську оперну співачку, яка співає, балансує на межі поп-опери. І в неї також такий дуже тонкий, ніжний, жіночий, точний вокал в поєднанні із важким, громістким, роковим, металічним, дуже часто звуком і звуковим фоном. Цікаве поєднання. Рухаємося далі. У нас на черзі наступна пісня. І ось те, який бачить GPT. Вгадайте, що це за країна? Ну, я у вас вірю. Давайте, спробуйте. Невже? Ви зламали всю голову, певно собі. Та, це, звісно, Франція. І Франція мене дивує тим, що вона мене не дивує. Тому що кожнісінького року ми слухаємо пісні про французький круасан, про Париж, про Le Paris або France, La Grande France. Типу, от я коли спостерігаю за обговореннями на національному відборі в Україні, ми постійно шукаємо якісь унікальне звучання, якесь перепрочитання, якісь там сенси, щоб вони були новими, свіжими, репрезентували Україну. А тут, виявляється, можна просто співати «Києве мій» уже 10-й рік підряд, просто з класичним аранжуванням, банальним, в принципі, текстом про любов, кохання і вічні цінності. І все, і не потрібно ніяких там перевинаходити сенсів, змістів і перепрочитань. Отже, пісня написана французькою мовою, підійде для тих, хто вивчає французьку на рівні А1-А2, а у нас є офіційний переклад англійською. Називається вона «Mon amour» або «My love». І, чесно, тут немає за що особливо зачепитися. «Tell me what's on your mind». «Mind» – це завжди думка. «Make up my mind», «Change my mind» – це передумати або надумати, прийняти рішення. «If all of this makes sense», тобто, якщо усе це має сенс, sorry, if I disturb you, my love. Вибач, якщо я тебе перебив, втрутився, and so on. Do you remember us, our first meeting? Ти пам'ятаєш нас, нашу першу зустріч? It was beautiful, it was insane. Це було чудово, це було неймовірно, дико, божевільно. I love you, I don't know why. I play this scene again. Я програю цю сцену у себе в мисленні ще раз. But it's always the same ending that keeps repeating. Але кінцівка одна і та ж, і вона повторюється. Don't you hear? Ну невже ти не чуєш? До речі, вчіться робити в англійській мові запитання заперечними. Тоді ви висловлюєте ще й своє здивування, обурення. Don't you hear me? Ну невже ти мене не чуєш? My pain. Ага, чи не чуєш ти мого болю? What do you do with it? Що ж ти робиш із цим? Do you love me or not? Ти мене любиш чи ні? Вимагає француз. My love. I'll do all I can, create an ocean in the fire. Я зроблю все, що можливо. Створю для тебе океан серед полум'я. Не знаю, як це можливо, але окей, в цьому і фішка. The impossible if you want me to. Неймовірне, неможливе, якщо ти хочеш, аби я це зробив, моє кохання. У кожній французькій пісні є місце для маркетингу. Маркетингу, звісно, французької столиці Парижу, або La Tour Eiffel, або місцевих круасан, чи Амелі. І ось тут не обійшлося, адже «Please come back to Paris». Приїзди в Париж. Чому я так стібуся? Тому що минулорічна пісня також була про велику Францію, La Grande de France. І мене це трішки якось
може, навіть відштовхує. Do it for us, I'm begging. Зроби це для нас, я прошу, молю, beg, буквально молити. Begging, begging you. Пам'ятаєте? I promise I learned my lesson. Я обіцяю, що зробив висновки, затямив урок. Урок життя, в смислі. I love you, I don't know why. І далі повторюється те саме. Tell me the place, I'll wait for you. And if you don't come, I'll still wait for you. Якщо ти навіть не прийдеш, я все одно тебе там чекатиму, мабуть, біля La Tour Eiffel. I know it's silly, but that's what I'll do. Я знаю, що це наївно, але це те, що я зроблю. Filled with hope, сповнений надії, I'll wait for you. Я буду чекати тебе. Ну, класичний текст, в ньому, окрім цієї однієї свіжої метафори «Ocean in the fire», нічого іншого немає. Але, зауважте, навіть в цей банальний текст можна вдихнути життя з допомогою музики, візуальних ефектів і голосу унікального, мабуть, тембру. Давайте послухаємо. Так, окей, будемо поки французькою слухаємо. Красивий, дійсно, м'який голос, він має гарний субтон, сипеться неначе пісок, це все романтично. Щоб він не сказав французькою, це все звучить сексуально, красиво і дуже м'яко. Але, що це таке? Що це було таке? Ось вам фішка. Англійською мовою стереотипно називають чоловіків красивими словом handsome, handsome. Тому що руки чоловіка – це, значить, ознака його сили, діяльності, активності. А жінка в нас завжди beautiful або pretty. Pretty woman, pretty woman, та-ра-ді-ра-та. Пам'ятаєте, так? Отже, не плутайте. Інколи таке перемішування прикметників, тобто handsome woman або pretty man, використовується насмішкувато, спеціально, щоб демаркувати ось цю, типу, ну він такий гламурний мальчик. Угу. Типу того. Слухаємо далі. Боже, він так видихає на мікрофон, наче просто засунув його собі в рот. Дуже інтимно. Класична балада, все романтично, зізнання в коханні, ось ці руки в кадр. Окей. Усе є. В мене єдине запитання, не подумайте, що я расист, мені пшеско є. Ну, але минулого разу Францію представляла при усій французькій національній гордості канадійка. Поза минулого разу, здається, бельгійка, а цей раз, типу, в нього арабське коріння, певно, так? Ой, не пишіть мені зараз, я перечуваю зараз страч від палестинців в коментарях і понеслось. Боже, оце поєднання неймовірне, просто агресування в вокалі. Французи реально класно можуть співати про кохання, при цьому агресуючи звуком, а потім переходячи на дуже м'який звук. А потім дуже-дуже субтонально, тихо, піщано, обтікаюче і тепло. Просто геніальне поєднання. Ну, він трішки руками переграє, це таке, знаєте, естрада десь 90-х. Дуже класна доріжка, коли він пробігає і начитує буквально текст, і текст додає динаміки і такої драйвовості. Здавалося б, банальні пісні, абсолютно з банальною передбачуваною структурою пісні. Але це додає драйву. І ще одна штука, у нього ось цей типовий для усіх арабів, перепрошую, можливо, він не араб, але він виглядає мені як араб, окей? У нього є ось цей надрив у голосі і така плаксивість, неначе він зараз розплачеться, але розплачеться вокально. Клас. Клас. Я захоплююся тим, як він взривається емоційно своїм голосом в окремих фрагментах пісні. Це реально майстерність. Тому що просто проспівати красиво, виспівати, там додати гучніше чи тихіше – це одна штука. А прокачати і просто емоцію взірватися в звукові –
це не намалюєш на нотній шкалі, це не покажеш висотою звук. Ось таким чином наступну пісню бачить ChatGPT. Це знову ж безконтактний танець під місячним сяйвом серед ночі, неначе це якийсь магічний ритуал, і ось поки ця вечірка триває, доти ти можеш танцювати. Але у цьому танцеві, у цій танцювальні, здавалося, пісенці, композиції є щось насторожуюче і дуже серйозне. Давайте зануримось, ця пісня від Бельгії, чергової франкомовної країни, однак пісня англомовна. Отож, before the party's over, до того, як завершиться вечірка. Тобто нам вже дедлайн поставили, ми вже перечуваємо, що час обмежений, потрібно рухатися. All we chase is shining in the moonlight. Усе, чого ми прагнемо, за чим ганяємось усе життя, це сяяти під ось цим місячним сяйвом. І тут це метафора в англійській мові, яка асоціюється із бути в зеніті слави, бути на піку популярності. To be in the limelight, наприклад, означає бути якраз на піку популярності. Are we sure the kids are all right or just playing it cool? Ми впевнені, що діти бавляться і в них все добре, чи вони вдають, що у них все добре. Тобто діти – це люди, гра – це життя, окей, тобто метафорика ось така. Watch it fade, it's gonna hurt from time to time, one more drink and I'll be fine. І ось коли я бачу, як ось ця вечірка гасне, згасає і зникає, і мені стає боляче час від часу, я просто свою біль заглушую випивкою, і мені стає ліпше. А ти взагалі ходячий доказ того, що так це працює. Are you still playing the game or breaking the rules? То що, ти далі продовжуєш грати ось цю нав'язану кимось гру, чи ламаєш правила? I can see all the pain before the party's over. Я бачу той біль, який, крізь який ти проходиш на цій самій вечірці до того, як вона закінчиться. In a way that you move. Біль у тому, як ти рухаєшся. Face to face, особисто, обличчям до обличчя, they told us it was paradise, нам сказали, що це буде взагалі-то рай. But I'll barely make it through the night, однак я ледь переживаю цю вечірку, цю ніч. Barely, це ледь-ледь, I barely make it through the night, я ледве тримаюсь на ногах крізь цю вечірку. Do you think about it too? У тебе така ж ситуація, ти теж про те думаєш? У цій пісні є якийсь примус, конвульсивність і страждання. Хоча пісня просто про танцюльки. От ви мені пишете, та немає сенсу аналізувати ці тексти, адже тексти не мають значення. Порозказуйте. Давайте послухаємо ліпше і подивимось на візуальні образи. А, так ось до чого там діти були. Тобто дитина – це він. Ось цей самий оголений образ абсолютно вразливої людини, яка щойно народилася. Ось про що цей образ. І тепер інший кинжальний образ, абсолютно ворожий, під спрямованим на нього точковим світлом, і от де автор, власне, стоїть, де виконавець, власне, стоїть оточений величезною кількістю мікрофонів, які чекають від нього щось, які чекають від нього, власне, звуку, його, власне, якихось дій і заяв. Він там під вузку чи що? Складається враження, у мене особисто це не викликає якогось відчуття еротики, еротичного збудження чи вподобання. Типу, його оголене тіло виглядає більше дуже вразливим, дитячим, я розумію, обмазаним в цьому якомусь маслі. Але ось цей живіт, наприклад, оголений і те, як камера його знімає, це навпаки схоже на такий доросле немовля. Okay, that's weird. Завершити танцювальний знову ж ритм, все клас, ми маємо хук класний, але цей хук наскільки драматично зроблений, оцей перехід із крику на дуже м'який субтон, а потім, власне, на фальцет, що складається враження оцього якраз тягучого болю. Не знаю. Тобто, ну, танцювальна музика, та, але вона чергове мінорна, вона чергове про втрату, вона чергове про якісь білі страждання. Такий собі мотив обманутих дітей, яким сказали, що це буде рай, а він ніякий не рай.
Ось цей, до речі, образ в такому чепчику чи в масці з дзеркалом перед собою чимось нагадує цю безпосередню дитячість, наївність із жорсткою дорослою правдою життя, де ти маєш грати за певними законами, і ти не можеш собі дозволити бути завжди таким, який ти є. Ось в цьому конфлікт, який буде прошитий в візуальних образах і на який натякав, мабуть, текст. Заважте те, яка поза виконавця на цьому моменті і як вигинається його тіло таким чином, щоб живіт, це абсолютно не естетично, випирав, витинався вперед, і цей живіт, який дихає, роздувається і здувається, знову ж метафора візуальна просто життя, яке, ну, як в новонародженого, неконтрольовано, конвульсивно пульсує. Зауважте, як змінюється тональність, як змінюється, маю на увазі, смислова тональність, як змінюється ритм, рухи від плавних, дитячих, наївних і гнучких, вони стають агресивними, майже мілітаристськими, чоловічними, брутальними. Вау, який драматичний момент. Подивіться, що він робить тілом і що він робить голосом і текстом. Ось ця фраза «Before the party is over», вона кульмінаційна в цьому тексті, тому що це не про паті, це не про танцюльки, це про життя, яке дуже швидко минає і в цьому короткому житті його ще примушують конвульсивно рухатися і танцювати так, як комусь хочеться. За правилами дорослих. Він дитина, яку помістили у жорсткі правила дорослого життя. І ось ці конвульсивні танці, вони не просто, типу, знаєте, якийсь дурнуватий таку, ось такий рух зробимо, хоп, дріп, соп-ца-ца, щоб всі повторювали в залі, і був вайб, вайб, вайб. Типу, якщо у вас таке сприйняття Євробачення, серйозно, то мені дуже печально. Спробуйте зазирнути трішки далі за текст, за образність, за кінематографічність того, що відбувається на сцені. Це цікаво, не можу. Мені дуже подобається те, як він перебуває в образі, він не ловить очима камеру, він не намагається встановити контакти з глядачем, він повністю занурений у себе, в свій світ, у свого персонажа. І клас, мені цікаво за цим спостерігати. Це дуже відрізняється від просто якогось оголеного на камеру, чи цієї корони, яку натягли з якимись блискітками на себе, для того, щоб типу, показати, що все, я принцеса на п'єдесталі, чи принц на п'єдесталі, дивіться на мене. Це інша емоція і існування перед камерою. Ось цей останній кадр, буквально ось ці останні секунди, подивіться на його міміку, на його жести, тіло, позицію, проксеміку. Він відкидає голову, неначе ось і все, party is over. Неначе він спіймав лобом кулю. Я розумію, це звучить типу мемно, тому що в нас був уже куля в лоб, не куля в лоб. Один такий політичний персонаж. Але, типу, агов, це дуже чуттєвий, класний, глибокий образ, який реально доповнив, дуже доповнив текст. Уф, не знаю, чомусь я другий раз вже слухаю цю пісню, вона мене пробирає, щось в ній. У нас на черзі Італія, і ось саме так її бачить ChatGPT. І якщо ви подумали, що це чергова Тереза і Марія, то ні. Тут все значно тонше, глибше, багатовимірніше. І цей образ тернового вінка, насправді, в Італії, він дуже затерся, розмився. І він не обов'язково асоціюється саме там з Ісусом Христом чи з християнством як таким. Він про страждання, людські земні страждання. Це пісня «La Noia». Хоча пісня написана італійською довжелезними полотнами, як і будь-яка, мабуть, італійська пісня, наприклад, Måneskin, можете почитати, там класний текст. Ми подивимося на англомовну частину тексту, вона є перекладена для нас. Пісня називається «La Noia» або «Boredom», «Нудьга». І ви подумаєте, тетрясся, називати пісню, яка збирається поборотися за перемогу на Євробаченні, ну, принаймні, за букмекерськими ставками. «La Noia», серйозно?
Однак у цій пісні йдеться не просто про нудьгу, а про екзистенційну трястя нудьгу. Про нудьгу від того, що усе втрачає довкола сенс. Вона буквально говорить, ось мені ця фраза подобається. «I die without dying in these worn out days». Я помираю, не помираючи. Інакше кажучи, я живу, неначе живий мрець. В усіх затасканих, протертих до дир днях, нецікавих. І тому з нудьги я починаю танцювати комбія. Це такий латиноамериканський танець, аби витанцювати власну нудьгу. Причому вона не пропонує ніякого вирішення проблеми. Це не позитивістська пісня. Вона мені нагадує чимось негативний психоаналіз нашої українки, яка зараз працює і як дослідниця, як філософиня у Ірландії. Це Юлія Реш. Вона насправді говорить про те, що так, світ наскільки став позитивістським і таким токсично-позитивненьким, де тебе запитують постійно, ну як ти? І ти маєш апріорі сказати, I'm fine, I'm okay. Що нам потрібно повернутися до правди життя. Правда в тому, що так, життя – це і є біль. І так, особливо, коли ти живеш третій рік у війні, то пояснити усьому світові, як ти почуваєшся, аби не ранити їхні фібри, жабри і тому подібну крихітну і дуже вразливу душу, це потрібно ще постаратися, як донести біль і страждання, так, аби це від цього не втомилися. Не втомилися від і не було відчуття нудьги. Це нудьга інша, це нудьга та, яка приймає біль як частину свого існування. Адже вона говорить буквально «I die without dying in these worn out days, I live without suffering, there's no bigger burden». Я живу, в моєму житті немає ніяких страждань. І немає найбільшої, і немає більшої ноші ось так жити. Nothing left but to laugh in these burn out nights. Нічого не залишається, як сміятися в оцих абсолютно беззмістовних ночах. A crown of thorns will be the dress code for my party. Тому на вечірці моїй буде дрес-кодом ось ця корона із терну. I die because dying makes me more human. Однак я й не шукаю порятунку. Я помираю, тому що смерть зробить мене більш людиною. I live because suffering makes joys greater. Я живу, тому що страждання роблять мою радість ще більшою. Ця пісня нагадує мені важливу тему, яку підняв у своїй книзі Марк Менсон. Everything is fact, a book about hope. Коли усе забембало, надія є. Саме так її, здається, переклали в українському перекладі. Можете почитати, хоча рекомендую читати в оригіналі. Дізнайтесь для себе купу всього і підтягнете англійську мову чудово. Завважте, наскільки музичний ряд підкреслює ось цю п'янку в тому відтяжки і таку розслабленість. Типу, там мені на все пше скоєдно. I don't give a hook, I don't care about what's going on. Пісня дуже звучить латиноамериканське, Камбія – це, власне, латиноамериканський танець. Заважте, наскільки вона розкута на сцені, ці всі рухи і про те, що, типу, там мені втрачати уже нічого. Типу, гуляємо. У неї навіть є, до речі, геніальна абсолютно фраза, в якій вона говорить про те, що навіть якщо я спотикнуся зараз і впаду, то це буде хоч якось розрадить мою нудьгу. I risk stumbling, at least I'll stop the boredom. Навіть якщо я спотикнуся, ти подумаєш, принаймні, я хоча б трішки розраджу чимось свою нудьгу. Танцювальна пісня від сумної подруги. Про те, що ця пісня танцювальна, знову ж вона має цей легкий фльор і вайб вечірки 30+. Той випадок, коли ти хочеш ще потанцювати, але вже цілковито усвідомлюєш усю беззмістовність людського існування. Ну і нарешті лідером списку на сьогодні стає пісня із ось такою візуалізацією чатом GPT. Особисто мені у цій картинці вбачається сюжет роману «Місто» Валер'яна Підмогильного. Ось цей протиставлення міста і села, причому ну, не скільки протиставлення, скільки зшивка крізь образ одного ліричного героя. Але у цій пісні є щось дуже дитяче і дуже не схоже на Підмогильного насправді. Тут немає такої цієї суровості, розриву і пропасті між цими двома світами. Тут йде зшивка. Пісня називається «Рім, тім та гідім». Зауважте, що це також пісня, яка представляє певну національну ідентичність. Тому що коли українцям пропонують постібатися чи якось поіронізувати над власною ідентичністю, то з'являється Джамала, яка починає нести в прямому ефірі якусь таку страшну муть, що хочеться засунути просто голову в пісок. Ну, як у випадку із гуртом «Назва» і їхньою піснею «Slavic English». Ще довго будуть згадувати усі оце. I'm a big boy now. I'm ready to leave. Ciao, mama, ciao.
I'm a big boy now, I'm going away and I sold my cow. Значить, я великий хлопчик, мамо, я уже готовий іти з дому, залишати домівку. Я великий хлопчик, дорослий хлопчик, і я уже навіть продав свою корівку. Before I leave, I must confess, I need a round of decompress. Однак перед тим, як я піду з дому, мушу зізнатися, мені просто потрібно віддушина, мені потрібно просто звільнитися. Decompress — це коли ти був скомпресований, зжатий, закритий в бляшанку, а тепер ти маєш звільнитися, вивільнити себе. One more time for all the good times. Rim tim tagi digi dim tim tim. Але в останній раз танцюємо ось цей наш танок. Rim tim tagi dim tim tim. І далі йде приспів. Gonna miss you all, but mostly the cat. Буду сумувати за усіма вами, але найбільше за моїм котиком. Gonna miss my hay, gonna miss my bed. Буду сумувати за моїм сінцем і за моїм ліжечком. Most of all, I'm gonna miss the dance. Come on, y'all, let us prance. Найбільше буду сумувати за танцем, отож давайте всі зійдемося і погарцуємо prance. Потанцюємо востаннє. Woof! Тут дуже дитячий, класний текст. Now don't call, don't write, I'm living with the first light. Мотив розриву батьківського зв'язку із дітьми. Та тепер не дзвони, не пиши мені, все, я їду із першим світанком. Don't cry, but dance, rim tiggy diggy dim tim tim. Але не плач, танцюй ось цей наш танок, який залишає нас насправді на зв'язку певному. I hope I find peace in the noise. Я надіюсь знайти затишок і тишу серед шуму, шуму великого міста, як далі ми дізнаємось. Wanna become one of those city boys. Хочу стати одним із тих крутелек і ось цих хлопів міських. They are all so pretty and so advanced. Maybe they also know our dance. Вони усі такі гламурні, такі, я говорив слово pretty, асоціюється з жіночною красою. And so advanced, такі просунуті, можливо, вони навіть наш танок знають. Завжди пісня написана дуже з класним, чітким, абсолютно дитячим римованим ритмом, як римівочка. Bye mom, bye dad, meow cat, please meow back. Бувай маму, бувай тату, meow кіт. Будь ласка, м'явкни мені у відповідь. Don't cry, just dance. Rim tim tagi digi dim tim tim. Не плач, але просто танцюй. Фраза, яку я не зовсім розчув у пісні, і одна класна конструкція. There's no going back. Немає вороття назад. Абсолютно ніякого вороття. Якщо ви скажете there isn't any going back, або ви скажете there isn't a cat in the house, це немає кота в хаті, да? А коли ви говорите there is no cat in the house, ви абсолютніше заперечуєте. Тобто ніякого кота взагалі немає в хаті. There is no going back. Це, по суті, заборона і абсолютно категоричне заперечення будь-якого повернення додому. My presence fades to black. There's no going back. My presence fades to black. Я зникаю у сутінках. Yeah, there's no going back. My anxiety attacks. Моя непозбувна бентега мене атакує. Я перепрошую, я просто у пісні, коли він виконував цю пісню, почув «My anxiety is sex». І тому, можливо, тут йдеться про anxiety, тривожність, а можливо, про непозбувну бентегу. Rim tim tagi digi dim tim tim. Ладно, давайте послухаємо і подивимося на візуальний образ пісні. Отже, Хорватія, Baby Lasagna із піснею Rim tim tagi dim tim tim. Wow. Тобто тут буде зараз тотальний треш, електромузика і оце поєднання шкіри, металу із якимись в'язаними, дуже дитячними і такими жіночними речами. Мені це чимось нагадало Måneskin, саме їхню манеру і позиціонування себе, свого візуального образу. Оце поєднання жіночних, манерних якихось жестів, одягу, елементів, костюму разом із металом, шкірою, агресивною музикою, роком, власне. Що це за бременські музиканти на фоні? Тобто якийсь там кінь, віслюк, корова, коза. Дівчинка в косинці, доярка, типу, цей образ, але тут дуже багато шкіри і металу, якийсь фермерський BDSM, чесно слово. Трясся, він мені на когось так схожий, ось саме ця стрижка, і те, як він виглядає, і те, як він стібеться, який в нього погляд.
Це така тонка межа між стьобом і серйозністю. Вона дуже потішна. Так, my anxiety is... Що? У мене тут автоматичні субтитри говорять sex, і я не чую там attack. І вся арена просто робить цей рух. Ну, тобто, тут вже розраховано на велику сцену, це така масштабна постановка. Їхні абсолютно відморожені обличчя під час цього танку і всього, що відбувається на сцені, додають такої комічності і абсурдності, але абсурд якраз і має бути серйозним для того, щоб він здавався абсурдом. City Boy! Він спеціально робить цю манерну ужимку, хоча це не зовсім його пластика, все-таки він не такий. Брутальний матч, а тут опа, я роблю цю ужимочку, і воно так виглядає на контрасті. Він про тата і маму і кота співає, він просто перекривляється. Ось таке трішки кривляння і така дитячність, грайливість, неначе він сам кошеня, яке бавиться з текстом. Так, я, здається, розчув там абсолютно конкретно my anxiety і sex. Це не проблема, чуваче. Ну, не треба там писати в офіційному тексті одне, співати про інше. Типу, все ок, ми все розуміємо. Рікі Мартін на мінімалках пішов, хоча я не знаю, це виглядає вже як максималка трясти. Рікі Мартін не виробив таке на сцені. Папа другу вже кудись понесли. Ну, я ж кажу, фермерський БДСМ. Так, тут на цьому моменті деякі писали в коментарях, ой, це Фінляндія минулорічний номер, типу, стирили у Фінляндії зелений цей неоновий колір, підсвітку і електронні такі біти. Але кемон, це якийсь один елемент, як пісня взагалі не про це, і вона має своїх чимало переваг і фішок. Не знаю, в нього є щось таке драйвове, класне, і в тому, як він виглядає, як він рухається, як він ставиться до того, що відбувається. Важлива штука на сцені – це те, як виконавець реально ставиться до тексту і трешу, який робить на сцені. Подивіться на ту саму Вірку Сердючку. Вона ж була перевтілена в те, що вона робила на сцені. Ви думаєте, це просто було таке – побігати, подригати ногами зіркою на голові? Ні, насправді ти маєш вірити у те, що робиш, і бути в цьому образі абсолютно гармонійним. І це класно, чувак реально видає бейбі лазанья рулить. Оце просто його крик такий, де він видає ці звуки. Вау, блін, це так класно, в нього немає ніяких зажимок і ніяких обмежень на сцені, це круто. А тепер уявіть, там ще й коти на фоні, до речі, вийшли в фінальному акті. А тепер уявіть ось цю пісню на національному відборі в Україні. І треш, який би нісся в соціальних мережах і усюди, типу, як це може представляти Україну? Невже от ми допустилися до того, що будемо співати про ось таке? І ось такий візуальний ряд на сцені. Але чому ні? Типу, аго. Думаю, нам потрібно починати простіше і гнучкіше ставитись до конкурсу Євробачення. Так, він важливий, вагомий, але не потрібно якихось виставляти дурнуватих вимог, щоб туди вставляти Івасюка, куди попало і не попало сунути. Бо без Івасюка не пройде, розумієш? Ось тобі пісня, яка обігрує мотив із Валер'яна Підмогильного, але робить це таким чином, що вау, це інша історія міста і села. І так, село тут не обстьобується насправді. Село тут є образом, до якого він повертається. Оцей танок, він із села. І це класний танок. Його найліпші спогади, вони залишились в селі. Його улюблений кіт залишився в селі. І в нього немає тут якогось розриву. Та він навпаки критикує і стібеться над цими міськими хлопчиками, які є pretty. Клас, мені зайшло. Не знаю, це переможе чи не переможе, але за цим так потішно було спостерігати. Я кайфанув, реально. Це була верхівка топу поки що. Пісні будуть з'являтися, так само, як і відео на моєму каналі, тому підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступних випусків. І уже в наступному випуску ми будемо говорити про найбільш трешові пісні, які не війшли до цього списку, адже там ще у нас є абсолютно апокаліптична Барбі, якісь дивовижні, феміністичні, страшенні перевтілення на сцені, і ще дуже багато всього цікавого. Насправді є декілька класних пісень, які я вже відібрав собі в плейлист,
але хочеться зробити цікаво для вас і візуалізувати художні образи. Залишайтеся із Когіконом, якщо хочете знати більше, прокачувати своє критичне мислення та навички аналізу тексту, ну і звісно, куди ж без англійської мови. Мене звати Євгеній, тому буду радий вас побачити у коментарях під цим відео та у списку своїх підписників. Долучайтеся і дякую за перегляд.